Початок вона бере в Чернігівській області. Там болота. Ці болота – це основа життя цієї річки. Вони їх осушують для чого? Щоб якийсь фермер заробив собі 5 копійок? Ну, фактично, ви знищуєте річку, да? Екосистему, да? Яка живить три скільки земель, да? Для того, щоб якийсь фермер, чи не фермер, чи якийсь там собі держслужбовець, розумієте, порозорювали, заробив собі 5 копійок. Шановні глядачі, починаючи каналу «Світ очима інженера» Андрія Закривського, сьогодні ми з вами будемо говорити про біодинаміку, про що це таке. Ті, хто з вас дивився самих перших відео в мій канал, ви знаєте, що я почав з визначень, що таке життя, що таке розум, що таке людина. І в одному з перших відео я позначив, що людина – це складний симбіотичний біомеханізм. Сьогодні ми будемо говорити про біодинаміку не тільки людини, про біодинаміку рослин, про біодинаміку ґрунтів і побачимо, до чого це нас призведе. Приведе це, ну, я очікую, нас до того, що ми свідомо повинні використовувати наші знання на рахунок себе, на рахунок навколишнього середовища і отак от поєднати екологію, інженерію і економіку завдяки прекрасній жінці, прекрасній науковиці, пані Євгенії Ющенко. Пані Євгенія у нас очолює Біодинамічну асоціацію України. І сьогодні, я думаю, що вона дасть нам розгорнуту і повну відповідь про те, як ми повинні жити зі знанням того, що ми не єдині в цьому всесвіті. І кожна людина, і кожна частинка природи уявляє собою свій власний всесвіт. Пані Євгенія, розкажіть нам, будь ласка, трохи про біодинамізм, про цей рух, звідки він з'явився і чому саме зараз ми повинні звернути на нього увагу? Вітаю. Насправді це рух з'явився, насправді це землеробство, яке потім вийшло в таку вже спільноту світову. Він з'явився рівно 100 років тому, в 1924 році. Це були події після Першої світової війни. Тобто, насправді, зараз можна проводити паралель з Україною, да? Ми теж зараз в стані війни. І коли фермери не мали грошей, коли вже і після Першої світової війни почали використовувати, не знали, що робити з боєприпасами, і їх порозбирали, і поняли, що там є хімічні елементи, азот, фосфор, та калій, і повинні і його можна використовувати в землеробстві. І ось німецькі фермери побачили, що після декількох років використання вони взагалі побачили, що якість продуктів харчування, да, тобто погіршилась, і якість взагалі зберігання продуктів, да, зернових. Вони побачили, що не дуже якісно взагалі зберігаються, тобто щось іде не те. І вони запросили, це, як правило, були багаті фермери, зараз ми б сказали, що це були такі великі землевласники, деякі мали титули герцогів в Німеччині, тобто ми б час сказали, що це такі великі агрохолдинги, запросили, на той час вони були дуже освічені люди, вони займалися антропософією, і вони запросили до себе такого антропософа, як Рудольф Штайнер. Насправді, зараз би я б сказала, що це був такий футуролог. Да? Тобто це людина, яка мала дуже глибокі знання в медицині, взагалі в світогляді. Тобто людини, він досліджував архіви Гьоте, тому у нього дуже було багато уявлення, плюс він мав своє бачення, тобто він мав зв'язок якийсь там з Всесвітом. От. І він, і його фермери запросили саме прочитати курс духовного відновлення сільського господарства. Тобто, як його бачення на те, що відбувається зараз от у них. І він сказав, що використання саме мінеральних добрив призведе до того, що йде порушення того балансу,
лісу, які взагалі є в природі, і ми вже не, ви вже не, і людина вже не буде отримувати тих поживних елементів, те, що необхідно, тих енергій, які повинна отримувати від споживання цих продуктів. І він от свої бачення він виклав, як він можна відновлювати землю, взагалі, як можна, що можна робити, про взаємозв'язок людини, тварин і людин, тварин, рослин та космосу Всесвіту, і взагалі, як можна це гармонізувати і як взаємодіяти. Тобто він дав такі загальні настанови, які зараз розвиваються, і ну, воно поширюється світом. Тобто зараз це землеробство, тобто, яке... Я хотів би зазначити. Тобто зараз, коли в Україні огромні території заміновані, коли зараз ми будемо мати огромну купу проблем з різними хімічними речовинами, які попали в ґрунти, ми, по суті, опинилися в той же ситуації, яка опинилась Німеччина тоді, 100 років тому. І тоді вони побачили, що оці фосфати, кальції, азоти, вони насправді не позитивно впливають на продукти харчування, наскільки я це зрозумів. Так, воно збільшує кількість продуктів харчування, але не збільшує якість, да? Тобто якість погіршується. І виходить так, що крупні компанії, типа Басфа, Крупа, то вони фактично утилізовували хімічні речовини вибухівки, ту ж саму селітру, да, яка там є одною складовою фосфору і взагалі одною складовою сучасної цивілізації 20-го сторіччя, ну і 21-го теж, вони стали просто утилізувати його через харчування людей. Так, вони знайшли такий легкий шлях, тобто взагалі утилізувати ті боєприпаси, які залишились. Насправді дуже цікаво, тому що пройшло 100 років, да? Тобто людина стала розумніша, да? Тобто досвід, знання багато, а зараз Україна стикнулася фактично з тою самою ситуацією. Да? У нас дуже забруднені, насправді забруднені, більш забруднені, ніж 100 років тому, тому що зараз топливо і все використовується більш такі, більш хімічних речовин, ніж тоді. Да? Тоді, якщо був в топливі в авіаційному, це просто керосин, зараз це суміші хімічних речовин. Тому дуже важливо, і є вже дослідження, що після вибухів, після життя мікробіом взагалі знищується в ґрунті. Тобто ми фактично маємо, я знаю, що зараз ФАО проводило дослідження, 30% земель України, вони забруднені взагалі хімічними речовинами, так чи таким чи іншим чином, але вони забруднені. Тобто це вони повинні бути вилучені з обороту. Ви знаєте, я хочу сказати, що ви сьогодні сказали про футурологів. Коли я досліджував для себе, що саме головне відбулося от під час от технологічної революції, крім енергетики, от я для себе вирішив, що відкриття атома і селітра – це дві речі, які повністю змінили наше життя. Не тільки атомна енергія, як ядерна енергетика дешева, там, чи бомби, чи Чорнобиль, там, чи ще щось таке. От. Але це ще і холодильники, які були винайдені під час Другої світової війни, якраз на Манхеттенському проєкті. Да? Це і комп'ютери, які виникли, які змінили наше життя. А з точки зору побуту, селітра повністю змінила наше харчування. По суті, ми почали спрощувати екосистеми. Там, де для нас азотні добрива і селітра поки не працювала, ми спрощували ґрунти. Якщо зараз подивитися про те, як розвивається наше харчування і піти на полиці наших магазинів, ми бачимо, як ми починаємо спрощувати вже і рослини самі по собі, лише б вони краще реагували на оці от добрива, які нам досталися, по суті, від розвала чи диверсифікації військово-промислового комплексу Німеччини тих років. Ну, ви сьогодні
перед ефіром наводили приклад цитати Штейнера на рахунок того, що скоро ми не будемо знати, який огірок на смак. Так, насправді це важливо. Насправді в Україні взагалі еволюцію не зупинити. Да? Тобто ми не можемо сказати, що ми повинні повернутися і їздити на плугом, да, зорювати там, чи забути, що таке мобільний, чи там якісь зв'язки. Ні-ні. Просто людина повинна це осмислювати і робити це дійсно з позиції людської. Да? Тобто ми повинні як людина розумна підходити до цього. Да? Тобто, да, був час, ми використовували, ми не знали, у нас не було знань. Да? Зараз дуже багато вже знаємо, ми вже фактично можемо багато в Інстаграмі все, науковці показують повністю весь цей мікрокосмос, да, мікрожиття, яке можна вже побачити вже так, на камеру, в Інстаграмах показують відео дуже багато. Ми розуміємо, що взагалі ми дуже маленька часточка цього життя на Землі, да, ми теж живемо в симбіоті, да, взагалі людина – це симбіотичний організм, да, тобто, якщо можна поняти. І ми повинні з погляду людського розуміння, думки, да, взагалі осмислювати своє життя, щось змінювати взагалі. У нас є зараз багато техніки, да, яка обробляє ґрунти, багато машин, які можуть переробити все, що ми захотімо, в який вигляд, який ми захотімо. Хочемо ми в віді каш робити або ще якийсь. Тобто, в принципі, переробка на високому рівні. То чому ми повинні використовувати, взагалі, я вважаю, оце мінеральне добриво, це старі, застарілі технології. Чому в Україні от кажуть, що ми повинні виробляти більше і більше їжі? Взагалі нам потрібно, ми вирішити повинні у нас, що зараз є, забруднення, який стан. Тому що, чи потрібно нам виробляти так багато їжі взагалі в Україні? Треба відповісти на це питання. Чи може, ну, тобто такі більш економічні, да? Тобто, чи що ми повинні зробити для повернення біорізноманіття? Тобто, це повинні взагалі розмовляти не депутати, не держслужбовці, це повинні робити науковці, інженери, екологи, ті ж самі люди, які мають відношення до сільського господарства або сільське господарство, тісно, так чи інакше, воно пов'язано постійно взагалі з живим життям. Да? Тобто, і біодинамічне, насправді, землеробство, воно має критерії, тобто 10% земель господарства повинні бути, залишатися недоторканими, залишатися в біорізноманітті, тому що, якщо ми Україну зараз в тому стані, який зараз є екологічна, да? Плюс ці землі, які забруднені, да, насправді у нас жахлива ситуація. Плюс, ну, те, що ми кажемо, що у нас чорноземи найкращі в світі, я насправді зараз ніхто не робив аналіз, чи є взагалі ці чорноземи, взагалі залишились лі. Чи може десь там в заповідниках є якісь там ще залишились, як то кажуть, ну, стандарт чи тих чорноземів чи ні, чорноземів чи ні. Взагалі вони були в Харківській області, я знаю, такі стандартні, які весь світ орієнтувався. Тобто, може, є там в Нубібі, є вирізка оцих ґрунтів. Добре. І все. Тобто, добре. Да. Добре, ми трохи далі поговоримо про, знову повернемося до питання харчування людини і чому вона повинна бути різноманітна, чому... Для чого це потрібно суто фізіологічно і з точки зору людської екології. От. А що ж запропонував Штейнер? Які прості речі чи складні речі він запропонував для того, щоб це відновити це все в Німеччині? Насправді він нічого складного не описав. Він описав, що є у нас гній від тварин, да, тобто, які ми можемо переробляти на компост, тобто допомагати землі перетворювати, повертати оцей кругообіг речовин. Да. Тобто ми можемо робити компости, і компости – це не просто робити компости. Для цих компостів він казав, що є рослини, які допоможуть взагалі збалансувати і збагатити цей компост. Це біодинамічний, вони робляться з допомогою рослин. Всі ці рослини ростуть на Україні. Взагалі, мені кажеться, що Штайнер писав біодинаміку для України. Тобто це ромашка, дуб, деревій.
валір'яна, і ми можемо використовувати ці рослини, ферментувати, якщо так дуже спрощено, да? Потім додати в компост і плюс робити препарати, тобто з самого навозу, тобто ми беремо восени, закопуємо навоз і потім викопуємо, і це вже не навоз, який ми маємо, а це вже збагачений, ферментований, багатий мікробіоти, така субстанція, яка буде працювати як активатор для ґрунту. Тобто все дуже просто, ну, зараз... природа все робить сама, вона самовідновлюється насправді. Дуже гарно, якщо ми не заважаємо. Зараз вже з'явилися такі препарати, наскільки я знаю, і на базі бактерій, і на базі грибків, і той же ярос, наскільки я розумію, це теж похідне від цих препаратів. І вони вже потрохи, фермери починають вже, ну, пробувати це. Це приходить через використання на домашніх рослинах, на хворобах хвойних рослин. От. Це вже, наскільки я розумію, вже почалося. Тобто, так, це але це ти повинен купувати. Да? Що казав Штайнер? Штайнер казав, що ви можете робити самі препарати у себе на своєму господарстві незалежно. Тобто, насправді, це ще й вигідно. Біодинаміка – це дуже річ, яка входить в стандарти, да, як то кажуть, мінімальних таких витрат, лін економіки, да, як то такі наукові, якщо брати економічним досвідом. Тобто це вигідно, ти сам собі для своєї землі виробляєш всі препарати, да, ти виробляєш з рослин, ферментуєш рослини, обробляєш їх. Тобто, тому що сік одної рослини не шкодить іншій рослині, вона тільки допомагає або, ну, тобто взагалі не пригнічує ріст іншої рослини. Ну, а є ще інші проблеми. Тобто, от, гній людині, гній, там, наприклад, тих же самих свиней. Тобто, вони ж несуть собі гельмінти і речі, які, ну, грубо кажучи, не дуже корисні для нас. Ну, для того і робляться компостування, тобто є, ти не можеш його використовувати через місяць, да? Тобто компост, є різні види компосту, да? як правило, біодинаміки стараються використовувати свої корови, які біодинамічні, чисті, ти знаєш, що там все в порядку з здоров'ям, да? Тобто, і ферментуєш. Да? Насправді, для таких земель, які зараз забруднені у нас в Україні і не використовуються, можна брати любий, там гельмінти, рік там компост, посту, потім ти його вносиш в ті ділянки, наприклад, да, і ти цю ділянку не використовуєш, тобто воно не буде шкодити в будь-якому случаї. Тобто якісь луга, пасовища і все, тобто повертати назад. Тобто людина не повертає назад ті речовини, які вона забирає у природи. Тобто нічого немає. Ви дивилися фільм «Марсіанин»? Тому що в мене таке враження, що ми зараз саме про цей фільм розмовляємо з Меттом Деймоном. Да, взагалі багато, мені здається, що багато художніх фільмів зараз беруть основу з біодинаміки. Взагалі, ви знаєте, що таке органіка, взагалі поняття органіки вів Штайнер. До цього поняття органіки не було. От він вів, що у нас є розділення, є використання мінеральних добрив і є органічне. Після цього, от після 24-го року, взагалі поняття органіка пішла. Тобто біодинаміка – це фактично така основа органічного взагалі землеробства в світі. Тобто, я хочу трохи просто як підбити підсумок цієї частини нашої розмови і повернутися до прикладу з фільму «Марсіанин». Якщо ви ніхто не дивився, я розповім трохи. Сталася аварія на Марсі, і Метта Деймона забули на Марсі. Ну так сталося, що він ботанік. От, і так як він ботанік, то він може вижити. І от, по суті, Метт Деймон намагається вижити на новій планеті. І знаєте, що він починає, наші шановні глядачі? Він починає з того, що йде до біотуалету і починає розпаковувати упаковки з гнієм, які лишився після цих от космонавтів. Да, от, він ферментує, фактично робить компостування. Так,
Абсолютно вірно. І от це дуже головний момент. І от всі кажуть, що це настільки було правильно з точки зору науки і сучасної, і так далі. От, що далі він створює помилку, яку всі зауважують. Тобто по фільму, ну так, це треба було по фільму, тому що там далі відбуваються аварії і так далі. Тобто він використовує парник на поверхні Марсу. А у Марса немає атмосфери. Так от, всі вчені кажуть, що перший урожай картоплі, який він отримав, він зміг би отримати на базі гною і мінеральних речовин, які він знайшов на Марсі. А другий урожай він вже би не отримав, тому що радіація вбила всі грибки і бактерії, які там є. От якщо б він в печері це зробив, то тоді чи створив якийсь захист від сонячної радіації, який не може забезпечити атмосфера і магнітосфера Марсу, то тоді б у нього все вдалося. А Медеймон, виходить, зібрав два урожаї, тобто там півтора. Ну, це ж дійсно повинно бути видовище. Це видовище, це в фантастичному фільмі. Але оцей от момент дуже цікавий і головний. Ви розумієте, навіть картопля не може вижити тільки на... Нам тільки здається, що в стерильному середовищі рослині буде б дуже класно рости. Взагалі, тобто, я вам скажу, ви знаєте, що рослина нічого сама своїм корінням не бере, ну, з ґрунту чи якогось середовища. Да? Тобто це роблять мікроорганізми за неї, насправді. Тобто рослина – це дуже симбіотична культура взагалі. Взагалі, ну, створіння, да, таке живе, жива істота, тобто, яка співпрацює. Тобто це єдина взагалі мікроорганізм в світі, на Землі, який переробляє з неживої природи, да, і робить живою, живе. Тобто це єдине, який переробляє фотосинтез і все інше. Тобто, ну, я би так не сказав, ну, гриби теж так роблять там. Ну, гриби це вже далі, масочка. Якщо брати розвиток, так, да, вони між, тобто це гриби, ви ж знаєте, тобто це промежуточний такий спосіб життя. Я вам, шановні глядачі, я вам відкрию таку таємницю. Біодинамісти, вони трохи вдарені на рослинах. Тобто вони їх почитають. Я думаю, що у кожного біодинаміста десь в лісах Амазонії росте власне дерево. Тобто, якщо його зрублять, то біодинаміст моментально помре. Ні, тому що біодинаміки насправді це турбота про землю. Да? Турбуєшся про землю, а рослина потурбується про себе сама. От і все, це дуже легко. Да? Тобто основа, правильно ви кажете, гриби, взагалі мікробіом ґрунту. А мікробіом ґрунту, він пов'язаний з мікробіомом рослини, з мікробіомом тварини, з мікробіомом людини. Для чого ми взагалі вирощуємо? Щоб споживати, правильно? Перш за все, да? Взагалі, от подивіться, їжа – це єдине, що ми споживаємо внутрі себе осознано. Тобто, єдина річ, яку ми кожен день осознано кладемо в себе. Ну, наша свідомість, крім того, починає вибирати. Взагалі-то я всім, хто зі мною спілкується, я задаю просте питання. От скажи, будь ласка, скільки кілограм грибів ти з'їдаєш за рік? І всі так дивляться на мене, кажуть, ну, може кілограм, може іноді рік проходить і взагалі не з'їдаю. А я кажу, а скільки кілограмів грибів тебе обслуговує? Ти про це замислювався? Ну, і тут людина починає думати, хліб, що це таке? Це гриби. Вино, що це таке? Етиловий спирт, це гриби. Ну, це праця грибів. Так, праця грибів. Але багато хто не замислюється про те, що ми самі по собі гриби. От у мене була катастрофічна ситуація з Миколою Фільдманом на етері у Юри Романенка, після якого ми посварилися. Ну, там Юра був винен. Я йому прислав про біорізноманіття, хотів створити програму, а він хотів поговорити про аватар. І от отут тобі аватар з війною, і тема була заявлена про аватар, а тут тема біорізноманіття. Я йшов по цьому, по графіку, і по плану, який пан Микола не побачив. І от на моменті, коли я йому розповів про те, що один із вчених з'ясував, що в
вагіні жінки, да, живе 2000 власних її грибків. А це було дослідження УЗІ, мікроскопічне дослідження УЗІ. От, і з'ясувалося, що багато грибів, от коли висіюються оці всі речі, ми насправді про них не знаємо, тому що вони гинуть. Вони можуть жити тільки в цій жінці. І це з'ясувалося. Якщо кожен з вас зараз не полінується, а візьме, набере кількість видів на землі, да, погуглить, зайде в Вікіпедію і, саме головне, побачить правки, він побачить феноменальну річ. Що оці двоє відкриттів, одне відкриття було шведських вчених на рахунок ґрунту, двоє шведських вчених взяли, дослідили один кубічний сантиметр ґрунту поряд з їх лабораторією і знайшли там 4000 нових видів бактерій і грибків. А потім вони від'їхали 40 кілометрів на берег моря і знайшли ще 4000 нових. Тобто, і саме головне, що оце от відкриття цього узіста, я забув його фамілію, просто можете погуглити, знайти його, от, який знайшов 2000 грибів в одній жінці, а потім він подивився на цю от біоту, яка живе в іншій жінці, і вразився, тому що там 2000 нових грибів. І от уявіть собі, нас 8 мільярдів, помножаємо на 2, і от ви отримаєте той результат, який ви зараз будете мати в Вікіпедії. Тобто в Вікіпедії зараз ви побачите, що кількість видів на Землі перевищує 1 трильйон. Це тільки за того, що кожен організм, який то є, це от сложна, складна оця от біоенергетична екосистема. І саме головне, що без цієї екосистеми ми не можемо жити. Ми не можемо нічого споживати. Ну, саме такий простий приклад, який є, це те, що в організмі кожного ссавця, да, там цівищого там тварини, яка існує на землі, є мітохондрія, да, яка якраз нам дозволяє зберігати і переправляти хімічну енергію 8 разів складнішу, ніж та енергія, яка була там в протерозої там і так далі, і так далі. Так от, має своє власне ДНК. Кожен із нас має своє власне ДНК. І плюс до того, в нас, кожному з нас дозволяє нам перетворювати нашу енергію мітохондрії, яка має власне ДНК. Звідки вона взялася, мітохондрія, невідомо. Але саме головне, що це от приклад простого симбіозу, який у вас є. А тепер уявіть собі ще і симбіоз з бактеріями і грибами, які нам це дозволяє зробити. І якщо ми, виходить, оцю біоту не будемо, правильно я кажу, пані Євгенія, якщо ми не будемо її балувати біорізноманіттям наших харчів, мікроелементами і так далі, тому подібне, а будемо бавити її тільки кальцієм, фосфором і азотом, то цій біоті не поздоровиться. В якому нема життя, насправді, казав Штайнєр. Насправді, кишківник людини – це теж унікальний мікросвіт, да, своїми грибами, бактеріями. Плюс на поверхні людини живе багато теж грибів, бактерій. Помните, коли був коронавірус, казали, коли багато обробляєш руки, да, тобто вони стають стерильні, і насправді це ще гірше, ніж у тебе є своя плівка, яка захищає. Тобто, насправді, людина, це дуже, кожна людина споживає ті продукти, які ростуть на її місцевості. Чому дуже важливо їсти саме регіональні, як то кажуть, да, локальні, да, вирощені. Давайте почнемо з прикладу того, як от змінилося, наприклад, акушерство за останній час. У мене троє дітей. Я пам'ятаю, як коли народжувалася перша моя дитина, мене тільки за гроші пустили до операційні там, і так далі. Ну, я кинув стільки, що навіть бачив кесарева. А зараз, вибачте, коли другого народжував, уже пропонували, якщо хочете, то вже офіційно за гроші, можете подивитися, взяти на руки дитину. А коли народжувало третього в обов'язковому порядку виволокли,
Мамі положили на живіт, сказали, що це протокол, який зараз існує, і тільки такі. А ті люди, які зараз через кесарево проходять, то дитину реально обмазують жіночими виділеннями. Да, це важливо. Абсолютно так, тому що це вже доказано. І от уявіть собі, що ми з собою зробили під час коронавірусу, коли обмежували оці от як кон'югації, да, тобто оцих от бактерій, вірусів, грибів, в яких ми живемо. Я думаю, що із-за того більше людей насправді загинуло, ніж нам здається. Да, насправді зараз багато, я також психологів, да, кажуть, якщо ви щось там хворієте, да, почните працювати з землею руками, да, тобто ви отримуєте той мікробіом, який вам потрібно, да, тобто насправді наскільки все складно, що от тиждень тому я читала, що, здається, в Ізраїлі науковці теж з людини, да, розмножили якийсь там грибок чи мікроорганізм. Якщо його споживати, то у людей, яких є мігрені, вони проходять. Тобто, наскільки це взаємопов'язано? Тобто, наші мігрені, наше взагалі здоров'я людини, да, здоров'я нації, все розглядається тільки через мікробіом, взагалі, гриби, мікроорганізми. Зараз, які завдання ставить зараз біодинамічна асоціація, ви як один з керівників її? Ну, взагалі ми зараз, я хочу, щоб кожна людина в Україні розуміла, що таке біодинаміка, що як це зробити, як можна не обробляти свої городи, я вже мовчу про фермерів, да, про виробників, тобто як повинні ми взагалі відновити життя в Україні, вони повинні нормально, здорове для себе, да, тобто всі кажуть, що ми хочемо жити в кращій країні. Я кажу, що окей, ну, це дуже легко зробити. Можна от робити те, можна робити ті препарати і не використовувати вже хімію. Але люди насправді в Україні багато говорять, насправді дуже ледачі, мені здається, трошки. Бо звичка – це погана річ. Насправді людей треба фактично переучувати, заново робити з усвідомленням того, що ти не просто так от споживаєш, да, ці продукти, як, а повинні вивчати оцей взаємозв'язок. Тобто, насправді, дуже багато, що у нас було, Вернадський, Подолінський, і Докучаєв, і всі ці науковці, вони про це казали. Тобто, ми їх помнимо, да, такі є в книжках, да, а реалії життя зовсім інше. Тобто я вважаю, що Україна, зараз європейські країни, да, Австрія каже, 50% земель вони хочуть перевести на органічне землеробство. Тобто вони вже думають про свою націю, да, як буде жити, як вона буде жити в майбутньому, про наступні покоління. Взагалі Україна вже повинна думати зараз, обговорювати, будувати і навчати, і перестроювати. Не треба ждати, може, колись. Да? Вже цього року, вже можна восени, вже почати обробляти якісь ділянки. Все це дуже легко, все навчання доступне, нічого складного нема там феєрічного. Тобто просто розуміння взаємозв'язків. Тобто зараз у вас є курси якісь біодинамічні, які ви ведете? Да, ми проводимо безкоштовно, да, навчання, як це робити. Насправді людина може почитати книжки, вже якісь там уявлення мати. Звичайно, краще, знаєте, як це приготування, краще один раз побачити і потім ти вже знаєш. Кожна людина повинна для своєї ділянки, для своєї ферми, взагалі ферма – це як індивідуальний організм. От як людина індивідуальна, да, так і ферма чи господарство, воно індивідуальне. Кожна ділянка землі, вона індивідуальна. Насправді мені було дуже цікаво, я була восени в Єгипті, мені дуже цікаво було, як там роблять біодинаміку, взагалі, тому що там пустеля, це просто пісок, да? Чистий кварт, взагалі нема життя, да? Як там. І ви знаєте, я думаю, як вони роблять оце препарати, да? З ферментації, з відновлення мікробіома. І насправді вони завозять з Європи. Да? Основні препарати вони завозять, тому що не можна на і, але потроху відновлюють. Вони дослідили, Єгипет дослідив, що 700 років тому, більше 1000 років тому, на місці пустель там були ліси,
І тобто, опять же, це діяльність людини, тобто почали зрізувати ці ліси. Ну, для того, щоб, механізм... Вони, і зараз вони відновлюють. Механізм був... Да. Тобто Нідерланди механізм відновлюють свої болота. Механізм пустелі дуже простий. Да. Да. Тобто вони механізм пустелі дуже простий. Да. Який? Я можу розповісти, як, навіть як це сталося. Тобто, щоб ви собі уявляли. От, у нас все дуже просто. Ти починаєш годувати, вирощувати тільки пшеницю, ячмінь, кукурудзу і так далі, вирубувати ліси. А потім дивуєшся, що почва, яка до того була структурована корнями там, винограду, дикого винограду, різних дерев і так далі, тому подібне, до глибини 30 метрів, да? Тобто от вона жила у цей ґрунт, про це ще писав Докучая, про те, що писав Вернадський, досліджував. Ти дерева, виноградники, всі ці ліани природні і так далі, нафіг. Тобто вже замість 30 метрів ґрунт структурований у тебе на 60 сантиметрів. Це корнева система, там буквально пшениці, кукурудзи, там якихось хащів, там, які тут біля тебе ростуть, там, і невеличких кущів та невеличких дерев, тому що вони не встигають виростити, і тому що вирубуються. І через деякий час у тебе ґрунт уже структурований на глибину не 60 сантиметрів, а 20 сантиметрів. От, то ж саме відбувається там з... любим ґрунтом, який ви побачите. І що відбувається далі? Якщо він не структурований, через деякий час починається ерозія. І країни Месопотамії, які до того були з структурованими ґрунтами, лісами і так далі, його потрохи втратили. І все це було змите в Червоне море. А так як ці поживні речовини були змиті в Червоне море, то Червоне море отримало дві речі. Перше – дуже солену воду. Другий момент – вона отримала величезну кількість споживних речовин, які накопичувалися до того на землі протягом декількох мільйонів років. І це призвело до неймовірного біорізноманіття Червоного моря. Тому що, по суті, оцей от плодоносний ґрунт був знесений саме туди. Зараз ми про море знаємо ще менше, ніж про ґрунти, але є дослідження, яке зараз повторюється і повторюється, яке дуже просте. Це дослідження показує, що оказується, що всі риболовні місця і місцевості і так далі, тому подібне, виникли саме в тих місцях, де в свого часу ерозією були змиті поверхневі ґрунти. Оце от один з таких простих висновків, як можна створити пустелю і створити дуже гарне біорізноманіття в Червоному морі. Або порушити взагалі, Андрій, яка сама складна така з відбудови екосистема взагалі, от, яка є? Це болото. Насправді, але насправді вона унікальна. Да? Тобто екосистема болота – це унікальні. Насправді степи. Степи – це дуже складна екосистема, яка дає, тобто взагалі, яку не треба порушувати те, що ми робимо, розорювати. Ну, на рахунок болот я з вами повністю згоден, тому що я всім навожу приклад з деревами, рослинами і океаном, да, тобто і болотами. Насправді, легені нашої системи і більше всього, ну, нашої планети – це якраз болота, вони дають більше всього кисню. Тому що вони хоронять в собі метанові з'єднання і так далі, і так далі, і так далі. Тобто вони прибирають їх. Так же саме, як океан. Слава Богу, це робить. Да. Тобто на відновлення болота треба 3,5 тисячі років. На відновлення так, болота. Да. Як екосистема. Так, абсолютно. Є такий момент. Я б це зрозуміло. Добре. Ну, можете привідкрити нам щось, те, що достається на курсах ваших, ну, чого чекати, що робити, от, один, два, три, з чого починати, з компостної кучі на своєму дачному участку? Да, дуже все просто. Ні, можна почати з ферментування рослин, тобто, насправді, це теж не дуже важко. Тобто, є різні способи ферментувати і готувати рослини для, як препарати. Вони будуть працювати як інсектициди, як доповнення, як мінеральне живлення.
тобто для рослин. Можна робити так, можна закладати восени, і вже навесні у нас будуть свої активатори ґрунту, відновлення, свій мікробіом для своєї ділянки. Це дуже легко, це не складно, це може робити навіть діти, тобто чому ні? Це дуже не так складно, Україна повинна відновлюватися, і я вважаю, що взагалі біодинаміка – це дуже, у нас є така соціальна складова, і я завжди людям кажу, що ти можеш зробити, да, для цієї землі, для України. Да? Дуже просто почати відновлювати ту ділянку землі, яка у тебе є у бабусі. Як правило, у нас у когось завжди є десь городики або поля. Тобто дуже легко, тобто не треба починати зразу все. Да? Почніть якусь ділянку. Тобто от тут я роблю чисто. І ви відчуєте, що це здоров'я, насправді це здоров'я нації, здоров'я. Якщо ми кажемо, що ми українці, ми достойні найкращого, ми повинні це робити, перш за все, для себе. Да? Потім, якщо є у нас якісь залишки гарних продуктів, от подивіться, у нас постійно зараз кажуть, в продуктах України знаходять те, якісь там залишки там інсектицидів, пестицидів, і вони забруднені. Да? Тобто, взагалі, світ зараз іде на шлях до органічних продуктів, тобто це буде вже must-have, тобто ти зможеш в Європу продавати тільки органічні продукти. Тобто вони будуть це контролювати, вони знають, що наші ґрунти забруднені, вони поставлять лабораторії на границях з Україною, да? І вже не будуть навіть випускати такі продукти харчування. Тобто, взагалі, Україна повинна поважати перш за все себе, каже кожна людина, їсти нормальну їжу, турбуватися про своїх дітей, щоб діти харчувалися нормально. Да? Тобто це, тому що насправді в Україні ми такі живемо родинами, да? У нас, тобто родина – це найголовніше, але чогось ми харчуємо наших дітей, чим фактично їжею, яка не сприяє їх добробуту і розвитку. Насправді, через їжу дуже важливо закладається імунітет на все життя, і розумові здібності, і все, розвиток, воно все пов'язане з цим. Це дуже важливо. І це не складно. Насправді, біодинаміка – це легко. Це не треба витрачати на це кошти. От це саме головне. Да? Це кожна людина може сама своїми оцими руками зробити відновлення України. От всі кажуть, як відновити? Дуже легко. Як? Як відновити? Ну, от свої перший шлях ми вже з вами перші два кроки ми вже сказали. Насправді ми можемо восени чи якось зробити з вами канал, з вами зробити такий, показати, як це робити, тобто досвід, щоб люди побачили, насправді, що це не складно, щоб вся Україна побачила, як це зробити прямо етапами. Не треба робити якісь групи, кудись їхати, ці знання відкриті, і можна дуже легко відновлювати це. Ну, у мене слава Богу, все добре. Восени Тернопільська область, біодинамічна ферма, я восени у нас потутори, да, жива земля потутори, побачити, це дуже легко. Знімемо там репортаж. Пані Євгенія, ви мене чуєте? Так. У мене все добре, у мене є компостна гірка. Тобто, в мене дружина дивиться на мене, ну, каже, ну, купи цей ящик вже, а мені щось подобається, як от все потрохи ця компостна гірка у мене росте, і зараз, коли я кошу газон чи щось збираю, я постійно їй кажу, все кидаю от сюди мені на купу, я це роблю постійно. От, вже почався процес, коли я знизу вже щось забираю. Тобто там мульчую полуницю там, і так далі. Насправді можна і осені не чекати. Тобто можна вже зараз накопичувати сілос, тобто будувати цю компостну яму і з нею просто-напросто жити. Да, але ви робите без біодинамічних препаратів. А якщо ми зробимо... А ще є такий у нас препарат, називається 500, і він основний препарат. Да? Тобто це препарат, який розбризгуємо ми на землю. Да? Тобто це такий активатор. От він концентрує саме мікробіом. Тобто він створює такий концентрат мікробіому. Тобто це ми беремо гній від корови, тобто поміщаємо його в
рог корови, закопуємо восени, навесні, це вже під дією сил природи, ферментації, це вже зовсім, оце вже золото, як то кажуть. Як то, це ну, дочекався я нарешті. Да. Тобто дочекався я нарешті, щоб нарешті ви почали говорити про крок третій, тобто використання біопрепаратів. Насправді є деякі препарати, які я використовую, той же самий Ярос, я про це казав. Потім у мене друзі в Херсоні займалися біопрепаратами на базі хробаків і гною, тобто переробки. Тобто хробаки потім йшли на... Вермікультура, так. Да, вермікультурами, тобто вони займалися. Вони теж потім йшли, ну, тобто сам гній йшов на виробітку біопрепаратів, а хробаки йшли після того на чистий білок, на годування там, скоту там, і так далі, так далі, так далі. Тобто насправді, це, ну, я вже це почав. Крім того, крім яроса там і вермікультур, був момент, коли... Одеса робила біопрепарати гообсін трихофіт. Я деякий час ними користувався, і вони прекрасно себе показували по захисту якраз від там мурах і так далі, і так далі. От, коли треба було допомагати рослинам після дощів, коли вони ослаблювалися, там виноград ослаблювався. Тобто я парою гообсін трихофіт користувався. Насправді, а як ви ставитеся? Насправді це все можна робити самому, не купляти. От і все. Ну, тобто, щось велике господарство, звичайно, їм треба контрольованому, їм легше купити, да? Немає часу виготовляти. А малі господарства можуть це робити самі. Насправді це дуже легко. Зараз от посуха, да? Вся Європа, виноградники беруть, роблять чай з дерев'ю, чай з ромашки, обробляють рослини, і вони дуже гарно переносять посуху. Або якщо ви знаєте, що буде заморозок або приморозок, да, тобто теж є настой ферментованої валеріани, ми робимо, і він іде і як компостний препарат, і так його можна використовувати. Тобто, Що він робить? Він трохи затримує вегетацію, тобто, і тоді зворотні заморозки проходять. Він квітки валеріани, вони там дуже багато концентрація фосфору. Він можна сказати, діє як таке тепле покривало. Да? Тобто він, якщо ти знаєш, що будуть заморозки, обризгуєш рослини, тобто вони витримують десь до мінус 4 градусів морозу, от таки витримують, вільно проходять. Тобто ми вже не раз це робили, ділянку обробляємо, такі самі ну, там, рослини, дивимося вже вранці, да? Тобто тільки пригріло сонечко, ті рослини, які не обробились, вони вже вони вже все почахли такі, знаєте, тобто вже саме клітина розірвалася, да? Тобто вже нема життя, а ці вільно, свободно витримують. Тобто дуже легко, тобто не треба витрачати багато, ну, тобто витрачання йде, якщо це на ділянках, то це обробка, да? Тобто от витрати на пальне і все, на використання техніки. Все, але це дійсно воно зберігає, тобто це вигідно. Зараз скільки членів вашої асоціації, і от ви кажете про досвід поділитися, вийти десь зняти на полях, це вже можливо? Тобто вже є там приклади використання ваших препаратів, вашої філософії тут в Україні? Насправді в Україні вже давно, тобто багато приїжджали німців, швейцарців. Алекс Подолінський, це українець взагалі, який після Першої світової війни, да, після революції в Україні, вони емігрували, він взагалі перевів всю Австралію на біодинаміку, тобто у них дуже багато, він... Австралія, тобто він був вначалі в Австрії, проживав, навчався біодинаміки, потім поїхав в Австралію, тобто він взагалі там біля 6 мільйонів гектар перевів. В Україні насправді все тільки починається, я кажу, тобто взагалі були до цього тільки поодинокі використання, тобто десь люди вважали, що це щось таке секретне, це ж щось таке у нас люди люблять робити, щось це складне, тільки для мене, і з цього робити якийсь бізнес, насправді
видів біодинаміка. Я вважаю, ну, зараз біля 40 хазяйств використовує біодинамічні засоби, плюс багато використовують індивідуальні, да, хазяйства, тобто на своїх городах люди. Україна повинна не тільки йти, взагалі я думала, як робити, тобто не тільки фермери, да, і не тільки юридичні особи, як то землевласники, а й звичайні от, люди, які живуть, проживають в селах, які мають свої ділянки, вони теж повинні використовувати, і тоді у нас буде нормальна квітуча країна з нормальним біорізноманіттям, ми не будемо шкодити довкіллю, собі, перш за все. Тобто і у нас тоді буде відновлення, оце йти нормально. Тобто, тому є у нас, офіційно у нас в біодинаміці є орган сертифікації, взагалі він був перший органічний, це сертифікат Деметер. Тобто у нас офіційно тільки одна ферма зараз сертифікована під цей стандарт. На жаль. Одна ферма? Так, да, поки що одна. Насправді нічого важкого немає. А хто це? Це фірма «Жива земля Потутори», це українська, швейцарська фірма, тобто швейцарці зробили фірму, щоб показати Україні, на як от, знаєте, у нас люблять, покажіть, як воно працює. Насправді вони намагалися це зробити багато років, але чомусь вони не розуміли, чому в Україні нема такого поширення, хоча у нас тут насправді все легко, бо у нас рослини ростуть самі фактично. Тобто нам не треба прикладати тих зусиль, які прикладають люди в Африці, да, чи ще десь, чи на якісь ділянки, де там вони в горах чи де фактично нема ґрунту. Да? Тобто вони операції, тобто у нас, як то кажуть, два дощики в травні і все росте саме. Знаєте? Тобто, але насправді ми вже наскільки порушили оцей баланс природи, да, в Україні, оцей мікробіом, що у нас зараз наче і дощі є, да, але вже все хворіє, то гине, то суше, то дійсно, подивіться, що у нас твориться. Насправді, якщо саме цікаве, якщо баланс земля, вона в балансі, да, тобто вона, то рослини, оці періоди посухи, да, чи якщо заливає, вони проходять досить стабільно, більш-менш. Да, є втрати, але вони не будуть наскільки великі. Особливо це стосується садівництва. Насправді, садівництво, агролісоводство, тобто наші лісівники і все, вони повинні постійно займатися, тобто ягідники, вони повинні постійно використовувати біодіно. Це повинно бути нормою. Не треба зразу все комплексно, почніть з якогось одного препарату, і це вже буде користь. Ви вже побачите різницю. Скажіть, як ви ставитеся до трагедії Каховської ГЕС, і як, по-вашому, треба її знову відбудовувати, чи треба якось працювати без неї? Ну, насправді, от вже зараз повинні ми, я вважаю, що в тому обсягі, який був, не треба відбудовувати. Насправді, я знаю, що були роботи, які рахували ті землі, які затоплені, да, вони б дали нам набагато більше прибутку, да, ніж та електроенергія, яка виробилась на цих ГЕС. Тобто зараз вже ця проблема була. Да? Зараз ми повинні дійсно дивитися, от, як то кажуть, з антропософської, з людської точки зору. Треба робити розрахунки. Чи треба нам опять затоплювати ці землі? Чи може зробити в якоїсь меншому обсягі, бо обладнання і все зараз стоїть на зовсім іншому рівні. Чи може побудувати якісь мікро-ГЕС, да? Тобто якісь маленькими, да? Але відновити нормальне русло Дніпра. Фактично у нас Дніпра вже того, який був, не було. Навіть коли я пам'ятаю, як була малою дитиною, да, і ми їздили біля Канєва, да, тобто там те, що там було, зараз цього вже немає. Це вже болото. Фактично, це вже ми запускаємо оцю відбудову болот, як то кажуть. Тобто через 3000 років у нас там буде, це буде не Дніпр, це буде взагалі в Україні повинні, ми повинні, у нас вже проблеми, ми в зоні недостатньої кількості вологи, да? Тобто у нас недостатньої води. Тобто перш за все треба відновлювати ґрунти та наші річки. Це дуже важливо. Тобто тому я вважаю, що
треба відновлювати. Все ж таки, ми, я не знаю, ми будемо заробляти, да, гроші. Ми плануємо, що Крим це буде наш, тобто ми повинні давати туди воду. Але це повинно бути розумно з новітніми технологіями. Тобто не треба відбудовувати те, що було за Радянського Союзу. Треба, може, можливо, вони не повинні бути. Плюс біодинамічні препарати, насправді, вже фермери з Херсонщини вже телефонували мені. Вони розуміють, що мікробіоти фактично там немає, відновити її можна дуже легко. Це біодинамічними препаратами. Тобто це легко і дешево, да? І можливо для кожного. Не треба там закупляти щось, тендери проводити. Ще, тобто людина сама зробила препарати, перший час там взяла вже готові з інших, ну, з інших регіонів України. Тобто ГЕС повинен, я вважаю, що повинна, але з нормальної точки зору, з наукової, сучасної, да? Тобто, може, це мікрогез. Русло повинно саме відчищуватися, розумієте? Річка повинна бути річкою. Річка – це життя. Поїдьте в Єгипет, в пустині і подивіться, без води це просто це немає життя. У мене є цікавий досвід, біодинамічний, до речі. У мене знайомий зайнявся садами і все ніяк не міг зробити нормальний сидр. Ну, він уже і мив яблука, і все, що тільки не робив, вже і сік кип'ятив з там чистою культурою дріжджів там заселяв. Ну, не виходить нічого. І я взяв, відправив просто 6 літрів свого сидру. От, і він взяв цим сидром, покропив свої яблуні, свої дерева. Купу проблем знялося у нього по хворобах і так далі, і так далі. Це перше. Другий момент, підсилилися дріжджі, і у нього ці дикі дріжджі почали робити йому гарний сидр по смаку. Такий, як у мене. Да, насправді гриби – це основа життя такого людського, тобто і взагалі це нашого харчування, я вважаю, основного. Да? Тобто ми пов'язані взагалі постійно з природою, ми не можемо жити, як то кажуть, в закритому середовищі, тобто Україна. Насправді оці вижимки з яблок, коли там відчавлюють сік чи щось, да, дуже багато біодинаміків використовують для відновлення теж мікробіоти. Це дуже корисно. Тобто десь там, якщо бачите, тобто не треба викидувати. Все йде на препарати, да, насправді дуже легко. Я думаю, що ми нашим глядачам зробимо посилання на сторінку пані Євгенії. От, на її курси. Пані Вінні, які ще ви порадите, де почитати, де щось знайти, щоб ми це вставили в опис нашого відео? Насправді у нас є вже книжки, вони переведені, тобто такі практичні руководства, які можна почитати і вже там зрозуміти, як треба діяти. У нас є свої біодинамічні календарі, в яких теж є багато інформації. Ми багато робот проводимо з урахуванням того, що гриби і мікроорганізми живуть за взагалі світовим таким ритмом. Тобто Луна і планети постійно мають вплив на їх життя. Тобто, і ми враховуємо це, і інколи проводимо, рекомендуємо проводити всі агрономічні роботи, і взагалі всі роботи життя, тобто проводити з урахуванням цих ритмів. Насправді в Німеччині багато заводів, які виробляють точні якісь там вироби, їм треба. Вони теж враховують ці календарі, тому що вони знають, вони вже врахували, що коли є там такий день, який прочерк, да, тобто негативний вплив планет, вони помічають, що в цей день дуже багато йде у них браку. Тому вони цей день просто виключають з роботи. Біодинаміки не підтримують перехід на літній і зимовий час, чи як? Ні, біодинаміки живуть нормально, ну, тобто вони живуть в своєму природньому ритмі, вже в якому є, тобто в тих країнах, які є, тобто у нас просто є вплив, ми враховуємо вплив не тільки землі, да, тобто день, ніч, а враховуємо вплив всього Всесвіту. Як казав Вернадський, як всі кажуть, тобто, що зараз цей взаємозв'язок тільки починають вивчати насправді.
Тобто ми вже кожен раз, якщо ви побачите в новинах, там спалахи на сонці і все інше, тобто вже починають про це казати. Тобто насправді це вже враховано було постійно. Тобто мені здається, що ми втратили взагалі ці знання, які були в яких там цивілізаціях, впливу планет на життя, на людське життя і життя мікробіому. Пані Євгенія, а скажіть, будь ласка, ми говоримо про здоров'я, про філософію, про екологію. А чи є в цьому всьому економіка? Наскільки в маленьких масштабах це зрозуміло, да? Тобто ти стаєш самодостатній. А от на рахунок великих господарств, ви казали, що в них немає часу цим займатися і так далі. Наскільки економічно доцільно на це переходити, крім філософської частини? Насправді це вигідно. Насправді біодинамічні продукти, вони дуже якісні, всі знають, що дуже гарна якість цих продуктів, да? Дуже гарний смак. І всі, хто отримував взагалі сертифікацію Demeter, всі знають, що ага, якщо у тебе є сертифікація, значить твої продукти найкращої якості, да? Яка може бути, да? Вирощена. І тому дуже легко продаються. Тобто, якщо зараз у нас є конкурентна боротьба, тобто це перш за все ти економиш на виготовлені, ти сам виготовляєш свої препарати. Великі господарства теж можуть виготовляти, це дуже легко, це не складно. Там більші такі технічні моменти, да, оце оброблення, але зараз є дрони, є багато техніки, яка може обробляти поля. Плюс до цього дуже легко продавати, тобто і ціна на біодинамічні продукти, вона вища, ніж навіть на органічні. Тобто, але як показує досвід, от в Австралії вони кажуть, тобто у них коли не було ціни, тобто і всі продавали плюс-мінус за одну ціну свої продукти, він каже, що я зекономив на тому, що я взагалі не витрачався на мінеральне добриво, на засоби обробки, тобто це економія, і я продав по той ж самій ціні, якщо всі були в убитках, да, тобто збитки були, то я, каже, був ще і в прибутках. Тобто ця ціна навіть мінімально дозволила йому, тобто це відношення витрат і прибутку, воно було ідеальне. Навіть при таких поганих умовах, у них було там декілька років тому посуха дуже велика. Тобто зараз в Україні навіть на виставці, коли я була на виставці органічних продуктів, біофах підходять вже до українських виробників і кажуть, органічні, всі розуміють, що вже є органічні. Чи є у вас сертифікація Demeter? Да, це для тих, хто експортує. І вони кажуть, ні, якщо б у вас була Demeter, ми б у вас з задоволенням купували. Тобто це вже така ще інший етап розвитку, тобто органічних господарств насправді. Тобто, всі знають, що зараз дуже багато йде, буде роль вуглецевих кредитів, да, і тобто взагалі вуглецевого цього сліду буде відслідковуватись, да, тобто і ті господарства, які не будуть показувати, тобто що вони витрачають вуглеця більше, ніж вони можуть виробити, тобто у них буде навіть ціна, їх ніхто або не буде купувати, або вони повинні докупити будуть, да, оцей от кредит, да, для себе взяти, да, то компенсувати ці витрати. Біодинамічне господарство, воно взагалі мультипліцирує, тобто цей вуглецевий, тобто воно не просто зараз на біржах, я знаю, що компост біодинамічний, якщо брати, продається на біржах 100 євро один центнер, тобто така еквівалент. Тобто ти показуєш, що ти робиш біодинамічні препарати, ти обробляєш, твоя ділянка чиста, твою продукцію зараз будуть купувати. Тобто це важливо насправді не тільки для внутрішнього споживання, це важливо для експорту країни. Тобто і про це треба говорити, коли я слухаю, коли наші службовці кажуть про якісь вертикалі, про горизонталі, насправді вони забувають, ви ж зрозумієте, що ми живемо в трьохвимірному пространстві, а четверте взагалі вимір – це час, да? Тобто ми чотири у нас є плоскості, які ми повинні враховувати. То біодинаміка – це саме те господарство, взагалі землеробство, це сільське господарство, яке враховує
і експорт, і внутрішні потреби, і майбутні покоління, і відновлення ґрунтів, дійсно відновлення, тому це факт, який вже доведений і ООН, тобто і написала, що землеробство біодинамічне – це єдиний спосіб сільського господарства, який сприяє відновленню ґрунтів. Пані Євгенія, будемо завершувати так на цій ноті. І я сподіваюся ще раз вас побачити, може вже на виїзді поїдемо до якогось біодинамічного. Звичайно, треба все побачити і показати людям, що це легко, просто. Дякую. Дякую, шановні велика глядачі, подякуємо пані Євгенії Ющенко. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Хай розквітає! Сподіваюся, що я не сильно вас перебивав. Ну, мені цікаво дуже було. Треба буде... Да, насправді це дуже цікаво. Треба, звичайно, філософія. Звичайно, мені здається, що прикладів там трохи не вистачало. Тільки в кінці ми почали там про ритми говорити, про якісь там речі, про препарати і так далі. А ви... Це все часто дуже просто, дуже просто. Я думаю, а як просто? Ну, от трохи треба було з вас витягувати оцей опит. Ну, просто це треба показати, ферментування, розумієте? Якщо я скажу, що треба взяти, то закласти, вони скажуть, о, це важко. У нас всі думають, що це важко. Ну, у нас... А купити це легко, розумієте? Ну, але ж ти витрачаєш кошти. Ну, тобто тут треба людям трошки показувати, що це насправді не складно. Алекс Подолінський насправді в Австралії перевів, ну, вже у них там біля 7 мільйонів гектар. І благодаря, ну, у них фактично, як Казахстан, да, у них нема взагалі такого ґрунту, да, плодородного. Тобто, і вони на цих землях, як правило, це пасовище, да, вони обробляють і відновлюють. Тобто, взагалі вони там тримаються. То благодаря біодинаміці і українцю, да, такому, да, тобто він... Фактично, у них в Австралії дуже багато пестицидів заборонено взагалі ввозити на материк. Заборонено ввоз. Тобто, фактично, Нова Зеландія і Австралія – це такі органічні такі континенти, ну, материки, да? Тобто остров і материк. Тобто, такі ділянки землі, які фактично органічні. Круто. Я думаю, що те, що да, ви зараз говорили, круто. Ми... теж вставимо. І він два рази приїжджав на Україну, насправді він два рази приїжджав, і він розказував, показував, але він не знайшов цього, знаєте, що були не готові. Ну. Зрозуміло. Чи готові наші люди змінюватися? Знаєте, це питання. От у мене завжди питання. А мені зараз... Я дивлюсь, як пахають тому Єгипті, розумієте, вони фактично на піску виростили його, пересадили, ще в тот компост, вони його там полівають, фактично все вручну. Тобто ми фактично нічого не робимо, у нас само росте, подивіться, все зелень. Це не, ми не Ізраїль, в Ізраїлі важко вирощувати, ми живемо фактично в раю такому, жили, да? Але ми його знищуємо. А ви вважаєте, Каховську ГЕС треба відновлювати чи ні? Я вважаю, якщо до осені не відновлять, то не треба. Наслідки відновлення будуть, ну, набагато гіршими, ніж... Дивіться, насправді багато біодинаміків, антропософів, да, вони працюють, вони в парламенті, да, європейському, і все, прямо там на законодавчому рівні вони відстоюють там свої права. Тобто, ну, не тільки права, вони на нормальне життя, глузд, да, скажімо, здоровий глузд, да, повертають, там, це з приводу ГМО, все. І у них був досвід відновлення в Німеччині своїх річок, да. І вони, насправді, дуже багато зробили, щоб відновити. У біодинаміків є таке поняття, як флоу-форма, тобто жива течія, да? Тобто, у них є навіть дослідження, все. І вони багато оцих мілких річок і середніх вони відновили за допомогою біодинаміки. Оце іменно конструкції флоу-форм. Тобто, життя, ну, тобто, це як вода не повинна бути загнати її в таке, в пряме русло, да? Вона не тече прямо. Природня ж, от подивіться на Амазонку, вона постійно такими хвильками, да? Саме русло змінюється. Тобто, це створює Віталік, такі течії, Віталік, ти, там десь. Віталік, ти нас чуєш зараз Віталі, чи ні? Чуєш, ні? Ні, не чує.
не чує. Я от думаю, що оце, як ми зараз з вами розмовляємо. Запись іде. Запис іде, так. Да. І я записую. Да. І мені зараз це більше подобається, ніж початок нашої розмови. Я думаю, що зараз ми кінцівку нашої розмови, от те, що ми зараз з вами якби off record ставили, ми поставимо тільки без моїх цигарок, ми поставимо вас, я думаю, на початок, і це буде набагато цікавіше. Тобто ми... Ні, насправді це важливо, людина повинна думати, і у нас достатньо науковців, я вважаю, і достатньо досвіду Європи, які розуміють те, що, розумієте, ніхто не знає, що буде через 5 років, через 10, може там взагалі... Світові космічні ритми, вони там сходяться періодично, тобто є ритми, які там раз в мільйон років, раз все. Україна взагалі втратила річки свої, розумієте, у нас проблема. У нас нема нормальних річок, фактично, тобто ми знищуємо болота, є така річка Супій, це вона просто, що я її знаю, бо вона проходить через три області: Чернігівська, Київська і Черкаська, да, і потім впадає в Дніпро. Чого я її знаю? Тобто раніше це була така велика річка, вона відноситься до середніх річок. Да? Але те, що робиться, це просто біля моїх, біля села, де живуть всі мої рідні. Тобто, і початок вона бере в Чернігівській області. Там болота. Ці болота. Це основа життя цієї річки. Вони їх осушують для чого? Щоб якийсь фермер заробив собі 5 копійок? Ну, фактично, ви знищуєте річку, да? Екосистему, да? Яка живить три скільки земель, да? Для того, щоб якийсь фермер, чи не фермер, чи якийсь там собі держслужбовець, розумієте, порозорювали, заробив собі 5 копійок. Ну, тобто це смішно взагалі. Тобто, хоча на цих землях зараз, насправді, політика України повинна проходити ці болота. Болота – це саме з приводу вуглецевого сліду, да, отримана вуглецевого кредиту. Болота – це саме найвигідніша взагалі місцевість. Вона мультиплікується зразу в 7 разів. Тобто, ти можеш там показувати, тобто, якщо ти там, у тебе є там 1000, грубо, кредиту, ти зразу помножиш на болотах в 7 разів. Тобто, це великі кошти. І місцева влада, ОТГ, вони можуть ці болота зберігати, розказувати, що вони там вирощують лікарські рослини, ще там якийсь бізнес, і заробляти на цьому гроші. А не 5 копійок фермеру, який собі в кишеню, щоб потім що? Розвитку не буде. Тобто вже повинні ми бачити, розуміти, є таке мислення, думай і локально, і глобально одночасно. Тобто ми повинні думати і діяти локально, і думати глобально. Тобто за всю. І відновлення цієї річки, да? Тобто там теж багато, дуже багато у них... поставили дамп, да, таких маленьких, для чого непонятно відновити цю річку. Те, там раніше були раки, були мушлі, да, і все, зараз цього нема. Це вже просто болотіста така річка, якась там, коли наповнюється навесні, коли посуха, взагалі води немає. Тобто, що ми робимо? Для чого ми, для чого ми виборюємо і кажемо, наша люба Україна? А ось і це наша Україна. Оце і є життя. І на цій... Життя ні десь поїхати. І на цій ноті закінчуємо. Да, дякую. Дякую. Дякую, Андрій. Да, сподіваюсь, все. Запрошую вас восени побачити практичні навички.